Це недорогий апарат від компанії Oppo, у якого є чимало конкурентів в його ціновому сегменті. Тому сьогодні ми поговоримо як про переваги, так і про недоліки Oppo A38. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Oppo A38 має естетичний вигляд та схожий на інші пристрої бренду. Задня панель та бокові рамки виконано з пластику. Приємно, що задня панель, окрім невеликої декоративної частини біля камери, має матове покриття, що не збирає відбитки пальців та інші забруднення. Смартфон доступний у двох кольорах – золотий та чорний. Вага пристрою складає 190 грамів. Він відчувається достатньо легким у руці на фоні флагманів інших брендів, які іноді перетинають межу у 220 грамів. До речі, тут є роз'єм для навушників, що цілком характерно для пристроїв бюджетного сегменту. На лівому торці смартфону є лоток для SIM-карток та картки пам'яті формату microSD. Смартфон отримав захист від вологи та пилу за стандартом IP54. Назвати його повністю вологозахищеним важко, проте він витримає потрапляння крапель дощу. Дисплей Oppo A38 має діагональ 6,56 дюймів. Роздільна здатність HD+, щільність пікселів 269 PPI. Його достатньо для комфортного перегляду різного контенту, включаючи стрічки соціальних мереж, месенджери та відео на різних стрімінгових сервісах. Приємно, що в бюджетному сегменті почала з'являтися підвищена частота оновлення дисплею. Якщо стандартна 60 Гц, то тут 90, що робить користування смартфоном комфортніше, а інтерфейс плавнішим. Пікова яскравість дисплею 720 ніт. Цього вистачає для комфортної роботи зі смартфоном навіть на вулиці. Хоча при дуже яскравому освітленні йому бракуватиме контрастності. Виріз в екрані виконано у формі крапельки. Це не є проблемою, просто у 2023 році виглядає не дуже трендово. За продуктивність A38 відповідає процесор MediaTek Helio G85, що забезпечує необхідну продуктивність спільно із графічним процесором Mali J52. Смартфон має 4 ГБ оперативної пам'яті та 128 вбудованої. Є можливість програмного розширення оперативної пам'яті за рахунок постійної. Oppo A38 з коробки працює на Android 13 із фірмовою оболонкою ColorOS 13.1. Нас здивувала велика кількість попередньо встановлених застосунків. І це не базові соцмережі, а ігри-таймкілери, які містять просто захмарну кількість реклами. У Call of Duty Mobile або World of Tanks можна грати на середніх налаштуваннях із комфортними 60 FPS, як і у Asphalt 9. Brawl Stars він тягне без проблем. Смартфон оснащено модулем Bluetooth 5.3, а також він підтримує кодек aptX HD. Приємно, що смартфон має NFC-модуль для безконтактних розрахунків. Сканер відбитків пальців вбудовано у клавішу живлення, що дозволяє легко розблокувати пристрій і захистити свої дані. Щоб сканер працював краще, ділюся простим лайфхаком. Зареєструйте один і той самий палець кілька разів. Основна камера смартфону складається з двох модулів. Це ширококутний на 50 мегапікселів із автофокусом та додатковий на 2 мегапікселі для вимірювання глибини і покращення портретних фотографій. Основний модуль може знімати відео Full HD 30 кадрів за секунду. В денний час смартфон видає гідні світлини. Алгоритми по мінімуму втручаються в роботу камери, як то часто буває на флагманських смартфонах, тому кольори на фотографіях природні і не перенасичені. Щодо нічних знімків, то вони прийнятні, але навряд чи годяться для публікацій в соцмережах. Загалом проблеми із освітленням відразу б'ють по деталізації та якості фотографій. Селфі-камера на 5 мегапікселів підходить для відеозв'язку, бо навряд чи знімки з неї ви будете публікувати в своїх соцмережах. Акумулятор обсягом 5000 мАч забезпечує смартфону гідну автономність та підтримує заряджання потужністю 33 Вт. Як вказує виробник, від комплектного адаптеру смартфон може зарядитися на 50% лише за 30 хвилин. Раніше смартфони Oppo переважно використовували свою власну технологію швидкого заряджання – Super VOOC. Oppo A38 підтримує розповсюджену технологію Power Delivery. Це означає, що ви зможете швидко заряджати цей смартфон не лише з комплектним блоком. При повному навантаженні на процесор і максимальній яскравості дисплею в тесті Geekbench 4 смартфон протримався 6 годин і 27 хвилин. В реальних завданнях смартфон без проблем може працювати впродовж цілого дня, і у вас гарантовано залишиться близько 30% заряду. В цілому Oppo A38 справив позитивне враження, проте є кілька нюансів.
По-перше, це велика кількість передстановлених застосунків. А по-друге, це цінова політика компанії Oppo. За ті ж самі гроші можна взяти, наприклад, Motorola G32 із більшою роздільною здатністю дисплея та 8 ГБ оперативної пам'яті на борту, як і Tecno Spark 10 Pro. Серед переваг Oppo A38 – підвищена частота оновлення дисплею 90 Гц, потужне заряджання 33 Вт, хороша автономність, а також наявність NFC-модулю та роз'єму для навушників. Якщо вам сподобався цей смартфон, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Па-па!